За привласнення дизпалива та підробку документів судитимуть двох працівників підрозділу «Укрзалізниці» на Берегівщині. Згідно з інформацією слідства, обвинувачені налагодили схему із незаконного привласнення дизельного палива. Протягом кількох місяців вони вносили недостовірні відомості в документи, за якими і отримували пальне для роботи автокрану. При цьому він увесь час перебував у несправному стані. Виноградівським відділом Берегівської окружної прокуратури було скеровано до суду обвинувальний акт щодо двох працівників виробничого підрозділу «Королівський кар'єр» однієї з філій акціонерного товариства «Укрзалізниця» за фактами привласнення чужого майна за попередньою змовою групою осіб, службового підроблення і повторного підроблення офіційного документа. Тобто за статтями 191, 366 та 358 Кримінального кодексу України. Згідно з інформацією слідства, обвинувачені налагодили схему із незаконного привласнення дизельного палива. Протягом кількох місяців вони вносили недостовірні відомості у документи, за якими отримували пальне нібито для роботи автокрану. При цьому вони знали, що в цей час автокран перебував у несправному стані, і це унеможливлювало загалом його використання. Наразі встановлено, що організував оборудку головний механік, і загалом особи привласнили майже 4 тисячі літрів дизпалива, завдавши підрозділу збитки на суму понад 72 тисячі гривень. Наразі досудове розслідування вже завершено, і обвинувальний акт скеровано до Виноградівського районного суду.